А ви як думаєте? Кожен це зрозуміє, кожен, хто взагалі спроможний розуміти. Дівчина зраділа, коли її підняли і притримали. Ви знаєте, це дуже серйозно, стурбовано сказав Джим на порозі свого будинку. Нічого легковажного в їхньому романі не було. Вони зустрілися після життєвої поразки, мов лицар і панна, що присягаються у вірності одне одному серед руїн замку. Дівчина призналася мені. Я не хотіла померти в сльозах. Я подумав, що недочув. Ви не хотіли померти в сльозах? – перепитав я. Як моя мати, – швидко відповіла вона. Обриси її білої постаті не зворухнулись. Моя мати гірко плакала перед смертю, – пояснила вона. Довкола незбагненний спокій, немов би спрок вола, здіймався від землі і поглинав прояви нашого зворушення, як тихий нічний приплив поглинає орієнтири на березі. Зненацька мене охопив жах, жах перед таємничими глибинами. Дівчина вела далі. В останні хвилини, коли вона була сама з матір'ю, їй довелося спиною підпирати двері, щоб не впустити Корнеліуса. Він намагався увійти кулаками тарабанив у двері, хрипко горланячи: «Впусти мене! Впусти мене!» В кутку на рогожах умируща жінка вже не могла говорити. Не могла навіть звести руку, тільки ворухнула пальцями, немов наказуючи: «Ні, ні», а слухняна дочка щосили притримувала двері. Сльози текли з її очей, а потім вона померла. Відчужено, монотонно закінчила дівчина, і цей голос дужче за будь-які слова вразив мене непоправністю страшного нещастя. Дівчина стиха сказала: «Він присягнувся, що ніколи не покине мене, дав слово честі. Чи ж можливо, що ви, і не вірите йому?» – докірливо спитав я. Знову пролунав її тихий голос. «Інші чоловіки теж присягались». Це був ніби глибоко продуманий висновок після тривалих, тяжких роздумів. Вона додала ще тихше: «Мій батько присягався». Я швидко заперечив: «Але Джим не такий». «Чому не такий? Хіба він кращий?» «Я вірю», – перебив я, – «що він кращий». Біля хижок хтось заспівував гучну протяглу пісню. За річкою, мабуть, у Дораміна, велике багаття палало, як рожевріла куля. Самотня в нічній темряві. «Він чесніший?» – запитала дівчина. «Так», – сказав я. «Нікому в цій країні навіть на думку не спало б сумніватися в його словах. Ніхто не насмілився б, окрім вас». Мені здалося, що вона поворухнулася. «Він найхоробріший», – промовила дівчина зміненим тоном. «Страх ніколи не відірве його від вас», – сказав я трохи знервовано. Пісня обірвалась на високій ноті, десь іздалеку долинули голоси. Між ними і Джимів голос теж. Її мовчання вразило мене. «Що він вам сказав?» – поспитав я. Відповіді не було. «Що такого він вам сказав?» – наполягав я. «Ви гадаєте, я здатна відповісти?» «Як я можу знати?» – нарешті вигукнула вона. «Існує щось, чого він не може забути». «Тим краще для вас», – буркнув я. «Що це таке?» «Що це таке?» – пристрасно і благально допитувалась вона. «Він каже, що колись злякався. Як я можу цьому повірити? Всі ви щось пам'ятаєте, і весь час до цього повертаєтесь. Що це таке? Скажіть мені. Воно живе чи мертве? Я його ненавиджу. Воно жорстоке». Неможливо було пояснити їй. Мене дратувало власне безсилля. А Джим, бідолаха, чи ж він кому був потрібен? Чи ж його хто пам'ятає? Він досягнув своєї мети, либонь уже забуто, що він і на світі жив. Вони обоє підкорили собі долю. «Нема нічого», – сказав я дівчині, – «нічого в тому невідомому світі, що, як вона думає, прагне відібрати в неї її щастя. Немає нічого ні живого, ні мертвого, ні обличчя, ні голосу, ні такої сили, що могло б відірвати від неї Джима». Вона прошепотіла: «Він так мені говорив».
Він говорив вам правду, сказав я. Розділ 34. Марлоу швидко встав і злегка похитнувся, наче його опустили на землю після стрімкого польоту в просторі. Притулився спиною до балюстради і дивився на безладно розставлені плетені шезлонги, на людей, що зручно вмостились у них. Його рухи ніби вивели їх із заціпеніння. Один чи двоє випросталися, стривожені, де-не-де догоряли сигари. У Марлоу був погляд людини, яка повернулась із безконечно далекої країни мрій. Хтось відкашлявся, спокійний голос підбадьорливо зронив. Ну і що? Так, якщо їй трапиться щаслива нагода. Безперечно, існує закон, і якийсь подібний до того, що розподіляє щастя при грі в кості. Несправедливість, служниця людей, а випадок, доля, фортуна, спільниця терплячого часу зберігає точну рівновагу. Ми з Джимом сказали одне й те саме. Чи говорили ми правду? Марлоу на мить замовк, схрестив руки на грудях і вів далі зміненим тоном. Вона сказала, що ми її обдурили, сердешна. Я відсторонився, трохи знічений. Нестерпно було думати, що дівчина стоїть там сама в темряві. Джимові кроки пролунали грізно, коли він у своїх важких черевиках пройшов поруч, не помітивши мене. «Чому немає світла?» – здивовано вигукнув він і весело звернувся до дівчини. «Привіт, дівча!» «Привіт, мій хлопче!» – зразу озвалася вона з надзвичайним самовладанням. Так вони зазвичай віталися одне з одним, і задерикуватість, що бриніла в її високому мелодійному голосі, була втішна, мила, дитинна. Джима це захоплювало. Востаннє я почув, як вони обмінялися звичним привітанням, і на серці у мене похололо. «А де Марлоу?» – запитав Джим. «Спустився до річки?» «Дивно, що я його не стрів. Ви тут, Марлоу?» Я не відповів. Не хотілося йти до них. В усякому разі, не зараз. Я просто не міг. Я пішов геть по второваній стежці. Кілька великих дерев було зрубано. Чагарник зрізано, траву випалено. Джим задумав розбити тут кавову плантацію. Він запланував так багато експериментів, я захоплювався його енергією, його заповзятливістю, діловитістю. Навколо панувала мертва тиша, ніби вся земля стала могилою. Якийсь час я стояв нерухомо, думаючи головно про живих, котрі поховані у віддалених нетрях, одірвані від суспільства. Однак приречені поділяти його трагічні або гротескові біди. А може взяти участь у його благородній боротьбі? Хто зна? Серце людини здатне вмістити в собі цілий світ. У нього стачить мужності нести тягар, а от чи стачить сміливості скинути його? Мабуть, я піддався сентиментальності. Я стояв там так довго, що мене огорнуло почуття цілковитої самотності. Все, що я недавно бачив, чув, навіть людська мова, здавалося, більше не існувало і жило тільки в моїй пам'яті, наче я був останньою людиною на планеті. Це справді один із глухих, забутих, невідомих куточків земної кулі, і мені вдалося зазирнути в його найпотаємніші глибини. Я перечував, завтра, коли я назавжди покину його, він існуватиме лише в моїй пам'яті, аж доки я сам не перейду в небуття. Це почуття і зараз зі мною, можливо, саме воно спонукало мене розповісти вам цю історію, спробувати відтворити її живу реальність, її істину. Корнеліус урвав мої роздуми. Він випав із високої трави, немов хробак. Його будинок, певне, догнивав десь поблизу. Хоча я ніколи не бачив його, бо не ходив у той бік. Корнеліус біг
до мене стежкою, взутий у брудні білі черевики, одягнутий у завеликий для нього костюм з чорного сукна, на голові стирчав циліндр. Він спинився і почав скімлити, плазувати. Під час його перебування в Патюзані я здогадувався, що він хоче поговорити зі мною сам на сам і вичікує слушної нагоди. Не знаю, чим пояснити, що я без слова опору дозволив Корнеліусові втягнути мене в бесіду. Я був приречений вислуховувати його жалюгідні зізнання і вирішувати питання, на які немає відповіді. Це було обтяжливо, але презирство, підсвідоме презирство до цього суб'єкта полегшувало мені розмову з ним. Корнеліус не цікавив мене. Ніщо зараз не мало значення, оскільки я дійшов висновку, що Джим нарешті підкорив собі свою долю. Він сказав мені, що задоволений, майже. Це більше, ніж насмілиться сказати будь-хто з нас. Я, а я маю право вважати себе достойною людиною, не зважуюсь, і ніхто з вас, мабуть, не наважиться. Марлоу замовк, чекаючи відповіді. Всі мовчали. «Гаразд», – знову почав він, – «нехай ніхто про те не дізнається. Правду в нас може вирвати тільки якась жорстока катастрофа, дрібна і жахлива. Але ж Джим – один з нас, і він міг сказати, що задоволений. Майже, уявляєте? Майже задоволений. Можна ледве чи не позазрити його катастрофі. Майже задоволений. Після цього нічого більше не мало для мене значення. Мені було байдуже, хто його підозрював, хто довіряв йому, хто любив, а хто ненавидів, надто якщо ненавидів його Корнеліус. Зрештою, навіть в цьому було своєрідне визнання, адже про людину судимо не лише по її друзях, але й по ворогах, а цього Джимового ворога жоден порядний чоловік не посоромився б назвати своїм противником, не переоцінюючи втім його значення». «Мій дорогий Марлоу», – казав мені Джим, – «я знаю, якщо йду правим шляхом, ніщо не може зі мною статися. Це справді так. Ви пробули тут досить довго, щоб розібратись в усьому. Тож скажіть відверто, хіба я не в цілковитій безпеці? Все тепер залежить від мене, а я, слово честі, маю певність у своїх силах. Найгірше, що Корнеліус міг би зробити, це вбити мене. Але я не вірю, що це можливо». Він просто не посміє. Та навіть якби й посмів, якби спромігся, що з того? Адже ж я прийшов сюди не для того, щоб урятувати своє життя, ви це знаєте. Я прийшов сюди, щоб відгородитися муром і залишу. Джим схилив голову, і остання наша розмова, здавалося, пригасла. Він проводжав мене до гирла ріки. Шхуна відійшла ще вчора, спустившись вниз по ріці разом з відпливом. А я затримався в Патюзані ще на одну ніч. І тепер Джим проводжав мене. Розділ 35. Але наступного ранку, за першим поворотом річки, коли посталися позаду оселі Патюзана, все це зникло з поля мого зору. Зникло разом зі своїм колоритом, обрисами і значенням. Немов картина, створена митцем на полотні, від якої ви після тривалого споглядання кінець кінцем підвертаєтесь. Проте враження лишається в пам'яті, нерухоме, невитравне, шматок живого життя в застиглому світлі. Чистолюбні прагнення, страх, ненависть, надія закарбувалися у моїй пам'яті такими, як я їх бачив. Я відвернувся від картини і повертався у світ, де вирують події, змінюються люди, мерехтить сяйво, де життя тече світлим потоком, байдуже, чи по багні, а чи по камінню. Я не збирався пірнати вглиб, мені б тільки втриматись на поверхні, а те, що лишилося позаду, на мою думку, не підвладне жодним змінам.
Величний, шляхетний Дорамін та його маленька, схожа на добру чаклунку дружина, які зорять на свою безмежну країну і в глибині душі плекають потаємні батьківські сподівання, Тунку Аланг, зморщений, спантеличений, Даїн Уоріс, розумний, сміливий, з його твердим поглядом, іронічною доброзичливістю і вірою в Джима, дівчина, заглиблена у своє сторожке полохливе кохання, Тамп і Там, відданий, неговіркий, Корнеліус, що при місячному сяєві тулиться лобом до огорожі. Вони не підвладні змінам, але той, навколо якого всі вони згруповані, він єдиний живе по-справжньому, і його я не знаю до кінця. Ніякі магічні мари не можуть зробити його нерухомим, застиглим у моїх очах. Він один з нас. Джим, я вам говорив, супроводжував мене на початку моєї подорожі назад у світ, що його він зрікся. Часом здавалося, що наша дорога пролягає через саме серце незайманої пустелі. Простір іскрився під високим сонцем, човен енергійно розтинав повітря, тепле й густе воно осіло під ослоною величних дерев. Я дихав глибоко, втішаючись безмежжям відкритого обрію, атмосферою, в якій бриніло життя, енергія досконалого світу. Це небо і це море були відкриті для мене. «Яка краса!» – вигукнув я і глянув на грішника, що сидів поруч. Він сказав «Так», не зводячи очей, ніби боявся, що на чистому небі десь над океаном побачить докір своїй романтичній совісті. Я пам'ятаю той день до найменших подробиць. Ми причалили до Білого берега. Перед нами морська гладінь, спокійна і ясно-блакитна, простягалась, злегка підіймаючись аж до самого обрію. Низка островів, масивних, горбистих, лежала перед широким гирлом на смузі блідої дзеркальної води. Високо в сліпучому сонячному сяйві ширяв самотній чорний птах над одним і тим самим місцем, ледь змахуючи крильми. «Біда в тому, – тихо мовив Джим, – що протягом багатьох поколінь рибалки цього узбережжя вважалися рабами раджі. Старий нікчема ніяк не може второпати, – він спинився. «Що ви змінили все це?» – сказав я. «Так, я змінив усе це», – похмуро пробурмотів він. «Ви не змарнували доброї нагоди, яка вам випала», – додав я. «Мабуть, що так», – відповів Джим. «А вже ж! Я знову повірив у свої сили, повернув собі чесне ім'я. І все ж іноді виникає бажання. Ні, треба триматися за те, що в мене є, і не сподіватися більшого». Він махнув рукою у бік моря. «Не звідти в кожному разі!» І тупнув ногою по піску. «Оце моя межа, бо на менше я не згоден. Ми йшли далі берегом». «Так, я все тут змінив», – провадив він. «Але ви тільки уявіть собі, що сталося б, якби я поїхав звідси, розумієте? Суще пекло. Ні? Завтра я піду до цього старого йолопа Тунку Аланга. І зберегти зв'язок з тими. Голос його зів'яв. З тими, кого я, можливо, більше ніколи не побачу. З вами, наприклад. Я відчув себе ніяково від цих слів. «На Бога», – сказав я. «Не підносьте мене так високо, мій друже, подумайте про себе». Я почував удячність, любов до цього вигнанця, який вирізнив мене, зберігши місце для мене в шерегах натовпу. Я відвернув від нього розпашіле обличчя під низьким сонцем, густо-червоним, розжеврілим, як вогняна куля. Простягався безмір океану. Двічі він намагався заговорити, але марно. Нарешті, знайшовши слова, спокійно сказав: «Я буду вірним,
«Буду вірним», – повторив він, не дивлячись на мене. Очі його блукали по гладині моря, що з блаватного стало пурпуровим у заграві вечірньої зорі. Так, він був романтик і заслуговував на довіру. Я згадав слова Штейна: «Іти за своєю мрією, завжди йти за своєю мрією, і так до самого кінця». Маленька шлюпка, відчаливши від шхуни, повільно наближалася до піщаного берега, щоб забрати мене. «А потім є Джуел», – сказав він, порушуючи величне мовчання землі, неба й моря, що заполонило мої думки до краю. «Є Джуел». «Так», – промовив я, – «не варто говорити, що вона значить для мене. Ви самі бачили. З часом вона зрозуміє». «Сподіваюсь», – перебив я. «Вона також мені довіряє», – замислено сказав він і напитав. «Коли ж ми тепер побачимося?» «Ніколи, якщо ви не поїдете звідси», – відповів я, уникаючи його погляду. Джим немов би і не здивувався. Якийсь час він стояв зовсім нерухомо. «Тоді прощавайте», – сказав він після мовчання. «Може, так краще?» Ми потиснули руки один одному, і я пішов до шлюпки, що чекала, встромивши пров у берег. Шхуна з гротом і клівером, поставленим за вітром, гойдалася на пурпуровому морі, її вітрила порожевіли. «Ви скоро поїдете на батьківщину?» – спитав Джим, коли я переступив через планшир. «За рік, якщо доживу», – сказав я. Долішня частина форштевеня зарипіла по піску, шлюпка попливла, мокрі весла зблиснули й занурились у воду. Джим на березі підвищив голос. «Скажіть їм», – почав він. Я знаком наказав веслярам спинитись і чекав. Сонце, що наполовину сховалося у воду, освітлювало його. Я бачив червоні відблиски в його очах, коли він мовчки дивився на мене. «Ні, нічого», – зронив він легким помахом руки, відпускаючи шлюпку. Я більше не дивився на берег, аж поки не піднявся на борт шхуни. На той час сонце вже зайшло, сутінки густішали на сході, і почорнілий берег простягнувся безмежною темною стіною, цитаделлю ночі. Західний обрій палав золотими яскраво-червоними вогнями, велика грізна хмара застигла нерухомо, кидаючи синювато-сіру тінь на воду. Я побачив Джима, він стояв на березі і дивився, як шхуна набирає швидкості. Розділ 36. Марлоу закінчив свою розповідь, і слухачі одразу почали розходитись, а він дивився на них відстороненим, замисленим поглядом. Вони спускалися з веранди парами і поодинці, не гаючи часу, не висловлюючи жодних зауважень, так, ніби останній образ цієї незакінченої історії, сама її незавершеність, зробили обговорення непотрібним і коментарі зайвими. Кожен із нас поніс своє враження, наче таємницю. Лише одному зі слухачів судилося взнати останнє слово цієї історії. Воно прийшло до нього на батьківщину років зо два потому. Прийшло в грубому пакеті, підписаному рівним і гострим письмом Марлоу. Він поквапом перебіг перші рядки, потім став читати спокійніше, як людина, що поволі сторожко наближається до невідкритої країни. «Не думаю, що ви забули», – читав він. «Ви один по-справжньому зацікавились ним, хоча, я добре пам'ятаю, ви не хотіли визнати, що Джим підкорив собі свою долю. Ви передрікали поразку, втому і пересичення від знайденої слави, від добровільно покладених на себе обов'язків, навіть від кохання. Ви сказали, що чудово знаєте ілюзію задоволення, яке приходить в подібних випадках, і неминуче розчарування. Ви доводили, що ми мусимо боротися не одинцем, а в лавах, інакше наше життя втрачає сенс. Можливо. Але суть у тому, що Джим був одірваний від цивілізованого людства і мав справу тільки з самим собою. Постає питання, чи не знайшов він кінець кінцем віру могутнішу, ніж закони порядку і поступу? Я нічого не стверджую. Може, ви розв'яжете це питання, як прочитаєте листа. Зрештою,
Багато правди в простій фразі, затіненій хмарою. Годі розгледіти Джима виразно. Надто тепер, коли очима інших людей доводиться востаннє дивитись на нього. Я повідомляю вас про все, що мені відомо, про те останнє випробування, яке випало йому. Надсилаю вам також одного давнього, дуже давнього листа. Він дбайливо зберігався в його шухляді. Це лист від його батька. З дати можна довідатись, що Джим отримав цього листа за кілька днів перед тим, як вступив на Патну. Мабуть, це була остання вість з Англії. Протягом довгих років Джим любовно зберігав листа. Добрий старий священник обожнював свого сина-моряка. Лист простий і до краю зворушливий. Він не хотів, щоб його дорогий Джеймс судив людей суворо і поспішливо. Чотири сторінки делікатних, ненав'язливих напучень та родинних новин. Том дістав посаду. У чоловіка Керрі була скрута з грошима. Легко можна уявити його сивого, незворушного, в надійному пристанищі, зручному старовинному кабінеті, заповненому книгами, де він упродовж 40 літ, день у день, сумлінно розмірковував про віру і порядність, про лінію поведінки і достойну смерть, де він написав стільки проповідей і де зараз розмовляє зі своїм сином, що блукає десь далеко, на іншому краю землі. Але чи має значення віддаль? Порядність однакова на цілому світі, і є лише одна віра і одна чесність в житті та в смерті. Він сподівається, що його дорогий Джеймс ніколи не забуде. Той, хто хоч раз захоче піддатися спокусі, може розбеститись і загинути назавжди. Тому, хоч які будуть твої мотиви, ніколи не слід іти проти совісті. Далі він пише про улюбленого собаку. А поні, на якому ви, хлоп'ята, каталися, осліп від старості, і його довелося пристрелити. Старий благословляє сина. Мати і сестри посилають свою любов. Справді, небагато сказано в цьому пожовклому листі, що його Джим зберігав так багато років. Лист залишився без відповіді, але хто знає, які німі розмови Джим провадив зі своїми родичами, жителями того мирного, спокійного куточка землі, де не існує ні небезпек, ні чвар, і де саме повітря насичене високою порядністю. Неймовірно, що Джим походить звідти. Він, з котрим завжди траплялося безліч дивовижних пригод. З його ріднею ніколи нічого не траплялось, їх годі заскочити зненацька, і їм ніколи не випаде стати на герць з провидінням. Ось вони всі переді мною, простодушно змальовані батьком. Джимові брати й сестри, його по плоті й крові, дивляться на світ чистими наївними очима, і я уявляю собі Джима. Нарешті він повернувся. Не маленька біла цятка в самому серці безмежної таїни, а людина випростана на повен зріст, сувора, романтична, завжди мовчазна, замислена в тіні хмари. Розповідь про останні події ви знайдете на цих кількох сторінках. Треба визнати, що їхня романтичність перевершує найсміливіші мрії його дитинства, хоча, як на мене, є в них якась глибинна своєрідна логіка. В цих пригодах мене найбільше вражає їхня правдивість. Щось подібне неодмінно мусило статися. Дивовижно, що така пригода взагалі могла сподіятись у наш час». Я переповідаю все так, немов сам був свідком. Цікаво, як би Джим описав ці події. Іноді мені здається, що він от-от увійде і почне розповідати своїм безтурботним, щирим голосом, як завжди, трохи недбало, трохи розгублено, трохи ображено, лиш подеколи словом чи фразою розкриваючи на мить свою душу, та й то не до кінця. Важко повірити, що він більше ніколи не прийде. Я більше ніколи не почую його голосу, не побачу молодого, засмаглого лиця з білою смужкою на чолі і юних очей, що темніли від хвилювання і ставали глибокими, синіми, бездонними. Розділ 37. Все це починається з авантюрної пригоди одного типа на ім'я Браун.
Він спритно викрав іспанську шхуну в маленькій затоці поблизу Замбоанга. Поки я не здибався з ним, мої відомості були неповні, але несподівано я натрапив на нього за кілька годин перед його смертю. На щастя, він розповідав усе охоче між нападами ядухи, і його виснажене тіло аж судомилося від зловтіхи на саму лише згадку про Джима. Браун вихвалявся, що врешті-решт йому вдалося розправитися із тим Гордієм. Він пишався своїм вчинком. Я був змушений, якщо хотів узнати все до кінця, терпіти його присутність, зносити погляд запалих жорстоких очиць. І я терпів, думаючи, наскільки споріднені деякі прояви зла з ненормальним, гіпертрофованим егоїзмом. Дізнався я також і про неймовірну хитрість жалюгідного Корнеліуса, який, підло ненавидячи Джима, спрямував помсту у вигідному для себе напрямку. Я з першого погляду міг сказати, що він простак, через силу мовив умирущий Браун. І це чоловік прокляття. Дідько б ухопив його зарозумілість, його зверхність. Я був у нього в руках, а він і не подумав поквитатися зі мною, занадто гордий. Відпустив мене, ніби я із тусана негоден. Браун задихався. Негідник. Відпустив мене. От я й порішив його. Він говорив гарячковито, ніби боявся, що я піду і не вислухаю його до кінця. Браун помер тієї ж ночі. Але я встиг дізнатись про все. Але наразі досить про нього. За 8 місяців перед цим, бувши в Самаранзі, я своїм звичаєм навідався до Штейна. На веранді, яка виходила в сад, зі мною сором'язливо привітався малаєць. І я згадав, що бачив його в Патюзані, серед Джимових друзів. То був вшанований серед буги торговець, власник невеликого тубільного суденця. Я відповів на його привітання і увійшов до будинку. Біля дверей до кабінету я побачив другого малайця, в якому впізнав Тамп і Тама. Я відразу ж спитав його, що він тут робить. Може, Джим приїхав ненадовго до Штейна? Цей здогад утішив і схвилював мене. Тамп і Там подивився на мене розгублено. «Тюан Джим у кабінеті?» – нетерпляче запитав я. «Ні», – пробурмотів він, похнюпивши голову, і раптом двічі поважно повторив. Він не хотів боронитися, не хотів боронитися. І замовк. Я відсторонив його і увійшов до кабінету. Штейн, високий, сутулий, стояв сам один посеред своєї колекції метеликів. «А, це ви, мій друже», – сказав він, сумно глянувши на мене крізь окуляри. «Що скоїлось?» – нервово запитав я. «Там і там тут...» «Ідіть поговоріть з дівчиною, поговоріть з дівчиною. Вона тут», – сказав Штейн, заметушившись. Я спробував утримати його, але він з лагідною впертістю не зважав на мої схвильовані запитання. «Вона тут», – повторював він звентежено. «Вони приїхали 2 дні тому. Такий старий, як я, мало що може зробити. Проходьте сюди. Молоді серця не вміють прощати. Я бачу, що він глибоко зажурений. Сила життя в них жорстока сила життя», – бурмотів Штейн, показуючи мені дорогу. Я йшов за ним, не знаючи, що й думати. На порозі вітальні він спинив мене. «Джим щиро кохав її», – сказав він, – а я лише хитнув головою, відчуваючи, як гіркота підступає до серця. «Це страшно», – прошепотів Штейн. «Вона не може зрозуміти мене. Я для неї тільки незнайомий дід. Можливо, ви? Вас вона знає. Поговоріть з нею. Не можна це так лишати. Скажіть їй, щоб вона йому простила. Це страшно». «А вже ж», – сказав я, все ще нічого не розуміючи, – «а ви самі пробачили йому?» Він якось дивно глянув на мене. «Зараз почуєте», і, розчинивши двері, Штейн дослівно вштовхнув мене в кімнату. «Ви знаєте, просторий дім Штейна і 2 величезні вітальні, пусті, чисті, де повно блискучих речей, на які, здавалося, ніколи не падав погляд людини. В найспекотніші дні там прохолодно, і туди заходиш, немов у підземну печеру.
В другій вітальні я побачив дівчину. Вона сиділа за великим столом червоного дерева. Ви завжди нас кидаєте в ім'я своєї мети. Обличчя її закам'яніло. Легше було б померти разом з ним, вела вона далі. Але він не захотів. О, які ви жорстокі, підступні, безжальні. Чому ви такі злі? А може ви всі божевільні? Я взяв її руку і зразу ж відпустив. Рука повисла, мов нежива. Ця апатія, страшніша за сльози й ридання, кидала виклик часові та співчуттю. Я відчув, хоч би що я говорив, слова неспроможні полегшити цей моторошний німий біль. Штейн сказав: «Ви почуєте?» І я почув. З жахом слухав я її змучений, згорьований голос. Вона шепотіла, немов сама до себе. «А він же дивився на мене. Бачив моє лице, чув мій голос, моє страждання, але я не плакатиму ніколи, ніколи, жодної сльози не пролью. Він пішов од мене». Застиглі очі дівчини шукали образ чоловіка, що його сила мрії вирвала з її обіймів. Вона не відповіла на мій мовчазний уклін. Я швидко вийшов. Штейна в будинку не було. І я, пригнічений тяжкими думками, подався у сад, знаменитий сад Штейна, де можна знайти будь-яку рослину і дерево тропічних низовин. Я йшов за водою струмка і довго сидів на лавці в затінку, біля мальовничого ставка, де водяні птахи з підрізаними крилами шумно пірнали і хлюпалися. Гілки дерев казуаріна злегка погойдувались, нагадуючи мені гомін ялиць на батьківщині. Цей сумний і тривожний звук відповідав моїм невеселим роздумам. Дівчина сказала, що мрія забрала в неї Джима, а цьому годі зарадити, це непрощенний гріх. І все ж хіба саме людство не підкорюється сліпо мрії про свою велич, свою могутність, мрії, яка жене його на темні стежки жорстокості і відданості. Що таке, зрештою, пошуки істини? Коли я встав, щоб іти до будинку, в просвітку між деревами майнуло сіре пальто Штейна, і за поворотом стежки я побачив його разом з дівчиною. Її маленька рука тримала його за лікоть, а він, сивий в крислатому капелюсі, по-батьківському, зі співчутливою лицарською шанобливістю, схилився до дівчини. Вони спинились переді мною. Штейн дивився в землю. Дівчина, струнка і граційна, дивилася повз мене чорними, чистими, неживими очима. «Жахливо!» – прошепотів Штейн. «Що ж робити?» Він звертався до мене, але ще дужче благали мене її молодість, безконечні дні, що чекали на неї, і раптом я, усвідомлюючи неміч слів, почав захищати Джима перед нею. «Ви повинні простити його». Мій голос звучав глухо, пригнічено. «Всі ми потребуємо прощення», – додав я, помовчавши. «Що я зробила?» – запитала вона самими лише вустами. «Ви завжди не довіряли йому?» – сказав я. «Він був такий, як і всі», – повільно вимовила дівчина. «Ні, не такий», – заперечив я. Проте вона вела далі рівним, знесиленим голосом. «Він був неправдивий». Зненацька втрутився Штейн. «Ні, ні, ні, бідолашне моє дитя». Він погладив її по руці, що безвладно лежала на його рукаві. «Ні, ні, Джим був чесний, чесний. Чесний!» Він намагався зазирнути в її скам'яніле обличчя. «Ви не розумієте». «Ну чому ви не розумієте?» І звернувся до мене. «Коли-небудь вона збагне». «Ви поясните їй?»
– спитав я, дивлячись йому в очі. Вони пішли далі. Я бачив, як поділ її сукні тягнеться по землі, чорне волосся вільно спадало. Дівчина йшла струнка, легка, а поруч неквапно крокував високий старий чоловік у довгому сірому пальті. Вони зникли за тим гаєм, може ви пам'ятаєте, де ростуть 16 різновидів бамбука, дорогоцінних для фахівців. А мене зачарувала досконала витонченість і краса цього мелодійного гаю, увінченого шпилястим листям та пірчастими кронами. Мене полонила легкість, сила, бадьорість, такі виразні, як голос простого, буйного, переможного життя. Пригадую, я довго дивився на той гай і зволікав розлучатися з ним. Небо було перлисто-сіре. Такі сльотеві дні. Розділ 38. Все почалося, як я вам уже казав, з авантюрника на ім'я Браун. Ви об'їздили Тихий океан і, напевне, чули про нього. Це був найпідліший бандит на всьому австралійському узбережжі. Він завжди фігурував у різноманітних билицях про шахрайство, що ними розважають гостей з батьківщини від мису Йорк до бухти Іден. Неймовірно, як йому досі щастило уникнути шибениці. Всі оповідачі неодмінно зазначали, що Браун був синок англійського баронета. В перші дні золотої лихоманки він дезертирував з британського корабля, і за кілька років потому про нього заговорили як про страховисько, що тероризує по черзі острови Полінезії. Браун був піратом нашого часу, досить жалюгідним, як і його уславленіші попередники. Проте від інших бандитів він відрізнявся пихатістю та нелюдською жорстокістю, а також шаленим презирством до людства взагалі і до своїх нещасних жертв зокрема. А решта бандитів були просто примітивні, ненажерливі тварини, але Брауном, здавалося, керували якісь складніші, заплутані мотиви. Він грабував людину нібито з однією метою – принизити, зневажити її, демонструючи при цьому оскаженілу лють та агресивну мстивість. За кращих часів йому належав озброєний барк зі змішаним екіпажем, канаки і колишні матроси-китобої. Згодом Браун, як розповідали, втік разом з дружиною місіонера, зовсім молодою жінкою Склеп Хема. То була темна історія. Жінка, коли він її викрав, тяжко хворіла і померла на борту його вітрильника. Люди кажуть, і це найдивовижніша частина історії, що над її тілом Браун нестямно ридав і побивався згоря. Невдовзі після цього фортуна його зрадила. Його брак розбився об скелі поблизу Малаїті. І на якийсь час Браун зник, немов теж пішов на дно разом зі своїм вітрильником. Згодом він виплив у районі Нукахіва, де придбав стару французьку шхуну, що раніше належала урядові. Браун колобродив на цій шхуні серед філіппінських островів, змагаючись з підступною долею, і врешті-решт увійшов у Джимове життя, мов сліпий поплічних злих сил. Йому не таланило. Він сам мені в цьому зізнався. Світ, що його довгі роки Браун зневажав несамовито й люто, не подарував йому жодних статків, окрім невеликої торбинки зі срібними доларами. Браун сховав її у себе в каюті так, щоб навіть сам дідько не зміг пронюхати. І це все. Життя йому набридло, і смерті він не боявся. Проте цей морський грабіжник, ладний з гірким нерозважливим скалозубством, ризикнути життям
за абищицю смертельно боявся в'язниці. На саму думку про ув'язнення його проймав моторошний жах. Він обливався холодним потом, трясся в пропасниці, ніби марновір, що на мить уявив себе в обіймах почвари. У Брановій шайці було 16 горлорізів, двоє втікачів-матросів, дезертир з американського військового корабля, двоє білявих скандинавів, мулат, улесливий китаєць, кок та інші покидьки, що промишляли розбоєм у південних морях. Браун цілковито підкорив їх своїй волі. Браун, байдужий до шибениці, тікав тепер від загрози іспанського криміналу. Він сам докладно розповів мені про їхню плавбу через протоки Макасар. Це невесела історія. У них не було ні харчів, ні води. Вони пограбували кілька тубільних шхун і захопили таку-сяку здобич. Браун, звичайно, не смів показатися в жодному порту. Три доби крізь шторм і туман вони пробиралися на північний захід по Яванському морю. Жовті каламутні хвилі обливали жменьку голодних бандитів. Вони бачили поштові кораблі, що здійснювали робочі рейси. Минали міцні судна з ржавими залізними бортами, які стояли на якорях на мілководді, чекали зміни погоди або припливу. Англійська канонерка – біла йошатна з двома стрункими щоглами перетнула їм шлях. А ще якось голландський корвет, чорний, з важкими щоглами, виріс у них за кормою, повільно пробиваючись крізь туман. Вони тікали від усіх. Банда виснажених, змарнілих покидьків, оскаженілих з голоду й страху. Браун хотів дістатися до острова Мадагаскар. Але перш ніж вирушати в тривале плавання через Індійський океан, потрібно було запастися харчами і водою. Можливо, Браун колись чув про Патюзан, або ж випадково бачив назву цієї країни, дрібно позначену на карті. Ця беззахисна, закинута країна лежала осторонь від морських шляхів та підводних сполучень. Браун замислив роздобути там провізії – м'ясива, рису, солодкої картоплі. Для них зараз це було конче потрібно. Питання життя або смерті, чи точніше волі. Волі. Зголодніла банда наперед смакувала ситу трапезу. А може, хто знає, там іще вдалося б розжитись грошвою. Мовчазні, як зграє вовків, вони готувалися до нападу. Погода сприяла їм. Кілька днів штилю призвели б до страхітливих чвар на борту піратської шхуни, але завдяки узбережним та морським бризам Браун менш ніж за тиждень пройшов протоку Сунда і кинув якір у гирлі Батукрінг на відстані пістолетного пострілу від рибальського поселення. 14 бандитів вмостилися в баркасі, його використовували для привезення вантажів і вирушили проти води. Двоє лишилося вартувати на шхуні з пайкою, розрахованою на 10 днів. Приплив та вітер допомогли їм, і якось надвечір великий човен під обшарпаним вітрилом підійшов до Патюзана. 14 запеклих авантюрників зажерливо дивилися вперед, тримаючи пальці на курках дешевих рушниць. Браун розраховував на несподіваність нападу. Вони підпливли саме тоді, коли кінчився приплив. На подвір'ї Раджі непомітно було жодних ознак життя. Перші оселі на обох берегах ріки здавалися покинутими. Вище кілька каноє мчали на повній швидкості. Браун не сподівався побачити таке велике поселення. Панувала глибока тиша. Вітер ущух.
бандити витягли два весла і спрямували човна вгору, замисливши висадитись у центрі селища, раніше, ніж мешканці отямляться і почнуть чинити опір. Проте, як видно, старішина рибальського селища в гирлі ріки Батукрінг устиг вчасно надіслати попередження. Коли човен порівнявся з мечеттю, її побудував Дорамін. Шпичаста споруда, оздоблена коралами, на майдані юрмився народ. Щинився крик, і над рікою залунав дзвін гонгів. Десь на горі бухнули дві маленькі мідні шестифунтові гармати. Ядро впало у воду, здійнявши фонтан бризок, що заяскріли в променях сонця. Гомінливий натовп перед мечеттю почав стріляти залпами. Баркас обстрілювали з обох берегів. Браунова банда відповідала квапливим неприцільним вогнем. Весла було піднято. Відплив при повені настає там блискавично, і човен посеред ріки, майже схований в клубі диму, дав задній хід. Войовничі вигуки, тремкий дзвін гонгів, глухий барабанний дріб, шалені зойки, тріскотнява пострілів зливалися в приголомшливий гуркіт. Браун отетерів, але румпеля не випускав. Він відчув скажену ненависть до цих людей, що посміли захищатись. Двох із його банди було поранено, і він побачив, що відступ йому відрізано кількома човнами. Він налічив 6 човнів, переповнених людьми. Оточений зусебіч, Браун помітив русло вузенької притоки, тієї, куди стрибнув Джим під час відпливу. Зараз вода стояла високо. Коротше кажучи, бандити спрямували туди човна, висадились і отаборилися на невеликому пагорбі на відстані близько 900 ярдів від укріплення. Небо було оксамитово темне, всіяне зорями. Над почорнілою землею стелилися короткі завої повзучого диму. Розділ 39. Всі події тієї ночі мають неабияке значення, бо ситуація, що створилася завдяки їм, лишилась незмінною до Джимового повернення. Понад тиждень тому Джим поїхав у глиб країни, і перший напад бандитів відбив Даїн Уоріс. Сміливий, розумний юнак, який умів битися так, як б'ються білі люди, волів негайно покінчити з цією справою, але йому не вдалося порозумітися зі своїм власним народом. Даїну Уорісу не вистачало високого джимового престижу і репутації непереможного бійця, наділеного надприродною силою. Для них він не був живим, відчутним втіленням непохитної справедливості і доконечної перемоги. Його любили, поважали, обожнювали, та все ж він був один з них, тоді як Джим був один з нас. Білий вождь у особленні могутності видавався їм безсмертним, а Даїна Уоріса могли вбити. Цими невисловленими думками керувались старішини Патюзана, коли вони вирішили зібратися у форті Джима, щоб обговорити загрозливе становище, немовби сподіваючись знайти мудрість і відвагу в помешканні Білого. Бандитам Брауна так пощастило, або ж вони так влучно стріляли, що кількох патюзанців було поранено. Потерпілих уклали на веранді, коло них порилися їхні дружини. З першим сигналом тривоги жінок та дітей з нижньої частини міста переправили до форту. Там порядкувала Джуел, метка, запальна. Народ Джима залюбки слухався її. Втікачі горнулись до неї, і весь час до останнього вона зберігала незламний бойовий дух.
Дейну Оріс, довідавшись про небезпеку, відразу ж пішов до Джуел, бо треба вам сказати, що Джим був єдиною людиною в Патюзані, що мала запаси пороху. Штейн, а вони з ним підтримували дружні листування, отримав від голландського уряду спеціальний дозвіл експортувати в Патюзан 500 бочок з порохом. Маленька землянка з необтесаних колод правила за пороховий льох, і під час відсутності Джима ключ був у дівчини. Раду скликали на 11 вечора в Джимовій їдальні. Джуел палко підтримала Оріса, що запропонував негайно перейти до рішучого наступу. Мені розповідали, що Джуел стала на чільному місці довгого столу поруч вільного крісла, де завжди сидів Джим, і виголосила войовничу полум'яну промову. Старійшини сприйняли її прихильно. Старого Дораміна, що понад рік не з'являвся на люди, на превелику силу перенесли до форту. Звичайно, він був тут за старшого. Старійшини були настроєні войовниче, і Дорамінове слово вирішило б усе. Проте він, добре знаючи нестримну хоробрість свого сина, не важився вимовити це слово. Пристали на поміркованіші пропозиції. Якийсь Хаджі Саман заявив, що ці підступні й жорстокі напасники самі себе рокували на неминучу смерть. Вони помруть з голоду на тому пагорбі, а як спробують дістатися до свого човна, ми їх перестріляємо з засідки. Якби ж їм вдалося втекти в ліс, вони загинуть там поодинці. Він доводив, що можна перехитрувати цих зловісних напасників, не наражаючись на відкритий бій. Його слова справили величезне враження на патюзанців. Їх непокоїло одне – те, що у вирішальний момент човни Раджі схибили. Представником Раджі навіче був хитрий Касім. Він говорив мало, слухав, посміхався привітно і непроникно. Під час наради мало не що 5 хвилин прибували розвідники і доповідали про дії загарбників. Перечуття близької незрозумілої небезпеки охопило люд. Серед жіноцтва щинилася паніка, лемент, зойки, плач дітей. Хаджі Саман вийшов на подвір'я, щоб угамувати їх. Тим часом нарада в Джимовім будинку тривала при дівчині. Дорамін сидів суворий, неповороткий, дивився по черзі на промовців і дихав повільно, мов бугай. Він мовчав до останнього. Касім оголосив, що Раджа відкликає своїх веслярів, бо не вистачає надійних захисників. Ідаїн Уоріс при батькові не висловлював своєї думки, хоча дівчина від Джімового імені благала його сказати слово. Вона пропонувала йому Джімових людей. Так баглося їй якнайшвидше прогнати напасників. Кинувши погляд на Дораміна, син тільки похитав головою. Нарешті нарада скінчилася. Було вирішено влаштувати засідку в найближчих до річки оселях, щоб мати змогу обстрілювати ворожий баркас. Не нападати на баркас відкрито. Бандити на пагорбі раніше чи пізніше спробують скористатися ним, і тоді їх можна буде легко перестріляти. Щоб відрізати ворогам усі відступи, Дорамін звелів Даїнові Уорісу взяти озброєний загін Бугі, спуститися за водою і миль за 10 від Патюзана стати табором, перекривши річку за допомогою каноє. Я ні на мить не припускаю, що Дорамін боявся прибуття ворожого підкріплення. На мою думку, він у своїх вчинках керувався єдиним. Кількох гінців було послано в різні кінці краю, по Джима. Де він тепер, ніхто точно не знав. І гінці вирушили в дорогу вдосвіта,
Проте ще раніше Касім схистився почати перемови з оточеним Брауном. Цей спритний шахрай, вірний Раджі, повертаючись назад з форту до свого хазяїна, взяв до себе в човен Корнеліуса. Той мовчки шастав серед людей на подвір'ї. Касім замислив недобре діло і хотів використати Корнеліуса як тлумача. І от перед світанням Браун, що обмірковував своє розпачливе становище, почув голос, запобігливий, тремтячий, напружений. Голос долинав із тванистого байраку і просив дозволу по-англійському піднятися на пагорб, щоб повідомити конче важливу річ. Браун страшенно зрадів, якщо до нього говорять, то це означає, що він не зацькований дикий звір. Проте вдав цілковиту байдужість. Голос повідомив, що з Брауном розмовляє бідний, зубожілий старий, котрий мешкає тут багато років. Туман, сирий і холодний, лежав на схилах пагорба. Після недовгих перемов Браун гукнув: «Ну, лізьте сюди, але один». Властиво, як згодом він сказав мені, кривлячись від безсилої люті, це не мало значення. На відстані декількох ярдів нічого не було видно, і ніщо вже не могло погіршити їхнього становища. Потроху почала вимальовуватися постать Корнеліуса. Він був у своєму звичайному одязі, в драній сорочці і штанях, босий, у старому тропічному шоломі. Він нерішуче скрадався, сторожко прислухався, вичікував. «Ідіть, не бійтеся!» – крикнув Браун. Його банда витріщила очі. Всі їхні сподівання зненацька зосередились на цьому підтоптаному, жалюгідному чоловікові, що мовчки, незграбно переліз через стовбур зрубаного дерева і тепер, тремтячи, із кислим виразом розглядав бородатих, занепокоєних, виснажених безсонням бузувірів. Півгодинна конфіденційна розмова з Корнеліусом прояснила для Брауна внутрішні справи Патюзана. Він одразу пожвавішав. То був шанс вижити, та ще й який. Але перш ніж обговорювати пропозиції Корнеліуса, Браун зажадав, щоб їм прислали харчів. Корнеліус пішов, а невдовзі кілька прислужників Раджії Тунку Аланга принесли трохи рису, паприки та сушеної риби. Це було значно краще, аніж нічого. Невдовзі повернувся Корнеліус разом з Касімом. Всі троє сіли осторонь і почали переговори. Браунові пірати, збадьорившись, поплескували один одного по спині і, поглядаючи на свого капітана, заходилися готувати страву. Касім не любив Дораміна та його буги, але ще запекліше він ненавидів нові порядки. Він розраховував, що ці білі бандити разом з прибічниками Раджі вчинять напад на буги до повернення Джима. А тоді, міркував Касім, скінчиться царювання білої людини, що захищала бідний народ. Потім можна буде спекатися нових сателітів. Касім чудово знався на людях, набачився білих за життя і розумів, що ці приблуди були вигнанцями без батьківщини. Браун зберігав суворий, непроникний вигляд. Голод пригнав його сюди. Спершу він хотів накрасти тут їжі, а може й каучуку, камеді, доларів, і несподівано наразився на смертельну небезпеку. Тепер під впливом умовлянь Касіма Браун замислив украсти цілу країну. Якийсь клятий хлопець, очевидно, вже здійснив щось подібне, і при тому сам, один. Можливо, вони могли б з ним домовитись, вичавити з країни всі соки і потихеньку вшитися. Пополудні Браун отримав новий запас провіанту і рогожі для своїх горлорізів. Вони повдягалися і захропли, прикрившись від пекучого сонця. Браун сидів на колоді, втішаючись панорамою міста і ріки. Там було чим поживитися. Корнеліус, що вже почувався серед бандитів як удома,
базікав поруч, вказував на примітні місця, давав поради, висловлював свою думку про Джимову вдачу та про події останніх 3 років. Браун із вдаваною байдужістю роззирався довкола і уважно дослухався до кожного слова. Він ніяк не міг збагнути, що за людина цей Джим. Як його звуть? Джим. А прізвище? Його тут називають Тюан Джим, зневажливо сказав Корнеліус. Тобто Лорд Джим. Хто він такий? Звідки родом? Допитувався Браун. Що він за один? Англієць? Так, він англієць. Я також англієць з Малакки. Він дурень. Вам треба тільки вбити його, і тоді ви в цій країні король. Все належить йому, пояснював Корнеліус. Здається мені, що невдовзі йому доведеться з деким поділитись, упівголоса мовив Браун. Ні,